роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму. Екс-прем'єра Пакистану засудили до 10 років ув'язнення. Імрана Хана звинувачують у розголошенні державної таємниці. За даними слідства, політик під час мітингу вийшов на сцену з конфіденційним документом. За його словами, в ньому йшлося про те, що його відставка була змовою США. Пост прем'єра він на той момент уже залишив. Прокурори наполягають. Йдеться про дипломатичне листування між послом Пакистану в США та пакистанським МЗС, яке Хан не мав права оприлюднити. Засідання відбувалося у в'язниці. Хан відбуває трирічний термін у справі про корупцію. Вона стосується подарунків, отриманих ним під час перебування на посаді керівника уряду. Іспанські фермери планують долучитися до протестів у Європі. Відповідну заяву зробили три найбільші профспілки країни. Наступні кілька тижнів акції будуть проходити на регіональному рівні. Аграрії скаржаться, вести бізнес стає все важче та нарікають на задушливу бюрократію Євросоюзу. Вони вимагають пом'якшення сільськогосподарської політики ЄС та додаткової допомоги на тлі повномасштабної війни в Україні та інфляції. Фермерські протести вже тривають у Франції, Німеччині, Бельгії, Польщі, Румунії, Литві. Аграрії масово блокують автомагістралі тракторами, погрожують заблокувати Париж та влаштовують акції протесту на українському кордоні. Гучний скандал в Європарламенті. Там взялись розслідувати діяльність депутатки від Латвії Тетяни Жданок. Як стверджують журналісти, вона десятиліттями таємно працювала на російську розвідку. Їм вдалося отримати доступ до її листування з кураторами з Росії. Жданок, зокрема, була спостерігачем на референдумі в 2014-му щодо анексії Криму. Їздила до Сирії та голосувала проти резолюції Європарламенту із засудження вторгнення в Україну. Сама Жданок заперечує зв'язок з ФСБ. Європарламент призначив внутрішнє розслідування. А розвідка Латвії оцінить діяльність депутатки лише з 2016 року. Саме тоді в країні криміналізували шпигунство.